Три місяці у дорозі. Три місяці випробувань. Після Ямантау ми до будь-чого готові. До центру зв'язку Каспій-1 лишаються лічені кілометри. Чи знайдеться на мапах, що зберігаються там, безпечне від радіації місце, де ми зможемо нарешті спокійно жити? Не знаю. Та що нам лишається, окрім надії? Пустеля дає себе відчути. Екіпаж дедалі більше потерпає від спеки та спраги. Ще й Аврора не в найкращій формі. Вугілля скінчилося, тож її довелося перевести на вільний випас. Старі шпали та хмиз. Вже таке, приїхали. Саме і пісок навколо, і спека. Хріново мені тут. Машина! Артема, машина! Не подобається мені ця зустріч. Ходімо. Вони у селищі тормознулися. Біля дома, з антенами. Зрозуміло. Ще й з бійцями далі. Зі Степаном зовсім кепше. Решта поки тримаються. У нормі виходить хіба оце ми двоє. Спасибі. Аню, ви з Даміром рушайте на розвідку. Треба знайти той бісів бункер та вшиватися звідси. Та лише те, пане полковнику. Не зрозуміло, як потім звідси вжитися. Води в котлі лишилося, хіба може чаю заварити? А палива й зовсім нема. Так, цю проблему теж слід вирішити. Аню, Даміре, друга задача – пошук води і палива. Зрозумів. Піднімай бійців, готуємося до оборони. Так точно. Побачимося. Обережніше, будь ласка, добре? Артеме, слід знати, хто оті, що на машині. На вигляд звичайні бандити, проте ризикувати нам не можна. Машина рухалася до селища. Схоже, вони там мають пункт зв'язку, а значить, якась інформація там є. Нам зараз будь-що до речі. Будеш готовий, рушай! Хресте, а твоя дрезина наш потяг посуне? Вона може і посуне. Хіба повільно, а ще недалечко. Мотор для такенної ваги слабувати, та й соляри стільки взяти нема де. Так, аби солярка, Аврора й сама б упоралася. А то як? Так вона багатопаливна. Є і руштини під вугілля, і обмурівка, склепіння із форсунками. Під рідке, значить, паливо. А чого ж ти раніше не казав? Так ви раніше й не питалися. Паливна система працює? Треба дивитися. Ото із Христом і подивитися. Ми ясно зрозуміло подивимось, та ті косоляри від того в нас не прибуде. Судячи з того, як місцеві лихо катають на машинах, дістати десь паливо тут простіше, ніж вугілля. А з водою як бути? Без неї ж нікуди, а баки порожні. Давайте вирішувати питання у порядку надходження. Ну, ходімо, значить, подивимось, що ж воно там із тими форсунками. Мо чистити все доведеться. Ходімо. Бункер, бункер. Де ж він сховався? Артеме, закинуте селище, будівля з антеною. Взнай, хто туди поїхав. Будемо чекати на новини від тебе.
чисто! Артеме, ходи сюди, маю справу. На розвідку збирайся. Диви, знадобиться. Я тут допер, як одну чудову штуку зробити. Висвердлив пару кульок для тихаря, та й напхав вибухівкою. Розривні кулі, коротше кажучи. Що там із приміщенням, ідіоте? Можеш сам спробувати, там усе нескладно. Стволи не забувай регулярно чистити. Пісок, сам розумієш.
дарма ви до нас сюди приїхали. Здаюся! Друже, відкопувати тебе не треба? Ну, вилазь тоді. Із власниками цієї чортопхайки, я так розумію, потервенити вже не вийде. Упертюхи які були. Хоча, маючи таку машину, я б теж її, мабуть, віддавати не захотів. Їдеш собі, кум королю, воно ж не пішки серед спеки чалапати. До речі, от прямо зараз і спробуєш. Поки ти тут у піску пасочки ліпив, я антени розглядів. Значить, і центр зв'язку там. Думаю, на маяку він. Тож паняй туди. Маяк величезний, не пропустиш. Мені тут іще треба поспостерігати за околицями бази. Але як звільнюся, може, рушу до тебе. До зустрічі! Thank you.
Барон говорити буде. Усім слухати. Барон говорить. Ви, мля, барани, драні. Одну шмару піймати не здатні. Одну, мля. Цілою бригадою. Одну, значить, там уже не одно потенціонував. Thank you.
все тихо, так? Ніхто нема вже! Сюди ходи, так? Сізге, іткет! Монайбай мені друг. Монайбайлер, народ Гюль увесь кун зробив. На раби перетворив. Мене так само хотів. Краще смерть. Чую добре. Людина помогла. Гюль тепер має обов'язок. Але нащо ви тут? 5 років ніхто не приходив. Сам один Мунайбайлер. Гюльнаре, що ви знаєте про антени біля вашого мека? Раніше до війни центр зв'язку був. Мама працював, офіцер зв'язку раніше. Кинутий давно. Після війни там був, сліди мама шукав. Нічого не знайшов. Кинутий, значить? Гюль, слухайте. Ми допомогли вам. Допоможіть нашій людині потрапити всередину. Добре. Я поможу. Артеме, треба знайти архів. Він має бути десь поруч із командним центром. Шукай знімки за повоєнний період. Але свіжі. Року із 2013-го. Дамір скоро буде там. Можеш на нього покластися. Кінець зв'язку. Якщо йти зараз треба, поки новий Мунай собака не приїжджав. Робоча верстат. Якщо треба, користуй, так? Там всякий небезпека може бути. Розумний людина не ходить. Ти розумний, але в тебе вибір нема.
Готовий? Ні? Швидше тоді. Поспішай, так? До війна красивий був. Море був. 5 років мені був. Мама молодий був. Живий був. Тепер пустеля зі звіра потвора робив. Люди на звірі перевертав. Народ гюль на звірі перевертав. Не сам перевертав. Нафтовий собака робив. Море пішов. Нафта зостався. Старий помирав, молодий лишався. Собака нафтовий слухав. Собака казав, він бог вогню тепер. А молодий вірив. 5 років війна кінчався, мама помирав. Гюль сама лишався. Сама я сюди ходив. Сама одна знаю, як двері відкрити. Униз не ходив. Униз павуки. Бачиш? Прохід тут. Туди ліз. Потім я.
Артемій, раз, раз. Перевірка зв'язку. Це я, Дамір. Сподіваюся, ти мене чуєш. Я на об'єкті. Гюль мене ледве не підстрелила, думала вороги. Увага! Аварійна зупинка системи вентиляції. Усім приготувати засоби захисту та лишатися на місцях. Очікуйте на подальші вказівки. Чув, Артемі! Степанич, справи херові. Через ті тріщини, що на нижньому рівні сталися, як крайній раз тряхонуло, газ точиться, токсичний, щоб зрозуміло було. Вентиляція порається, його поки витягується, а щоб знову спішно вирубає. Чи струсане ще разочок, і тріщини ширше стануть. Я вийшов з повів, але він у своєму репертуарі. Артемий, зараз спробую відкрити нижні рівні. Так, але це тут воно було. Ось де воно, відкриваю. Система вентиляції працює у штатному режимі. Всім діяти згідно з інструкцією.
одну аварійну систему. Світу має вистачити. Якщо ти знайшов карти, чекай. Марш! Оп!
ж лишається хіба відвести їх контрольникові на базу. До речі, тачку цю я пригнав. Вона тут, на причалі. Як цей ліфт взагалі працює? Бункер геть увесь потріскати. Мала казав, його багато лагодить. І інше теж. Ви щастить дуже. Монар БЛР багато похід пішов, майже увесь. Як Орда був тут, ви б уже мертвий був. Думаю, це наш шанс щось зняти. Мунай Байлер, це українською, значить, нефтяники, мабуть. Мене слухав, я йду розповідаю. Коли вийшов, направо їхав. Там шлях до порт колись був. Аня має бути десь там. Зв'яжися з нею. Певен, вона знайшла щось цікаве. Давай, Артем, доброго тобі шляху. До побачення.